Сакури знову зацвітуть. На Сихові у парку Івана Павла ІІ з'явилися нові японські вишні. Деревця висадили на місці тих, які торік зламали вандали. Як тепер виглядає зелена зона і коли можна буде полюбуватися цвітінням молодих сакур, Давид Берешвілі розповість просто зараз. Марічка пам'ятає, яким красивим був цей парк ще торік, допоки варвари не зламали сакури, які, до речі, Львову подарувало посольство Японії на честь 25-річчя дипломатичних відносин між нашими країнами. Люди, напевно, це роблять на підсвідомості якісь, ну, вважаю, що це неправильно, немає так бути. Пошкоджувати, тим більше дерева, які садять і вкладають людину душу в це. Сьогодні ж на радість місцевим мешканцям до парку привезли нові японські вишні. Щоправда, є одна проблема. Цю зелену зону створювали з насипу, тож ґрунт тут поганий. Така земля не підходить для цих дерев. Але озеленювачі знають, як вирішити цю проблему. Сітка захищена, ґрунт захищений, коренева система захищена повністю. Є з ґрунтом, який ґрунт приймається в будь-якій цій. В будь-якому ґрунті, який є, в який ми садимо. До слова, вандалів, які понищили парк на Сихові, і досі не знайшли. У ЛКП «Зелений Львів» розповідають, що як тільки стало відомо про цей випадок, місцева адміністрація досить швидко знайшла вихід зі скрутного становища. Відповідно, адміністрація вже вийшла на певних спонсорів, які долучилися до, скажімо, такого благородного діла купляти дерева. Тим більше, скажімо так, історія цього парку і сквера, він повністю є на благочинних основах. На даний час у нас заплановано загалом 30 одиниць, тобто відновити ту кількість, яка була пошкоджена, але якщо будуть зголошуватися меценати, ми, звичайно, будемо цю роботу продовжувати і досаджувати. Наразі ж висадили 20 молодих японських вишень, які через 2-3 тижні мали б зацвісти. Одна така сакура коштує понад 2 тисячі гривень. Додам, цьогоріч у місті планують висадити не менше 10 тисяч дерев і кущів. Для цього кожній районній адміністрації виділять по 110 тисяч гривень. Давид Берешвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».